Сльози з даху або потоп через діряву покрівлю. Понад 10 років мешканці проспекту Петровського, 42, б'ються, щоб дах їхнього будинку капітально відремонтували. Торік дім таки внесли до титульного списку, але через брак коштів ремонт відклали на 2013. Рік минає, а у квартирах сухо не стало. Тільки навпаки. Вот наша квартира, это наша кухня, вот она находится в таком состоянии. То есть, когда дожди, постоянно идет залитие, постоянно трещины уже пошли, отслоение обоев, то есть желтые потеки. То есть, получается, мы поставляем миски. Алла Кучеренко роками не может сделать ремонт в оселі. Не через брак грошей, а тому, что это марні клопоти. После каждого дождя в ее квартире повнісінько води. Хоч живи под парасолькою. Мы не можем сделать ремонт, потому что дядя не хочет чинить крышу. Алла перегортає великий стос скарг та довго перераховує, куди звертались мешканці. Виявляється, їх ходіння по інстанціях не були марними. І кошти на ремонт покрівлі все ж таки виділили. Але де вони і скільки їх, ніхто з чиновників людям пояснити не може. Гарячі лінії губернатора, благодаря красній лінії, тому що вони сказали, вони відправляють все в міський совет, написали, що ваш дом буде ремонтуватися в четвертом квартале и стоит 640 тысяч. Последний раз, когда я была у Файфера, начальника, он сказал, нам выделили 42 тысячи. Деньги как бы зависли, где-то виртуально висят ваши деньги, то есть мы ничем вам помочь не можем, а мы, получается, страдаем. Я не заложена, где они висят? Где-то висят. Аби хоч якось врятувати оселі від опадів, практично кожен мешканець розмістив на горищі по декілька тазів. Стелі у деяких квартирах не витримують та падають на голови господарів. Та понад усе жителі бояться пожежі. Було сумасшедше заливи, було замикання, і визивали пожарних, було, по-моєму, три наряди пожарних, і три машини. Люди не могли вийти, тому що дуже була велика задимленість. В общем, коротше говоря, ми живемо як на пороховій бочці. Чим закінчиться історія з дірявою покрівлею та коли дахові сльози перестануть литися? Деталі разом з мешканцями чекають відповіді від чиновників. Вікторія Галка, Дмитро Солодовник, деталі.